Боргуєш за сміття, отримаєш повістку в суд. Івано-Франківські комунальники судитимуться зі злісними неплатниками вивезення твердих побутових відходів. На автотранспортному підприємстві 0928 запевнили, навіть якщо не вкладено договір з ними, мешканцям все одно нараховуються борги за надані послуги. 90 тисяч особових рахунків зареєстровано на автотранспортному підприємстві 0928. І лише половина з них – укладені договори. Люди не поспішають це робити, каже заступниця директора підприємства Ірина Ружицька. Однак пояснює, що відповідно до законодавства нарахування може проводитися і без договору. Згідно закону України, статті 9 про ЖКГ, навіть якщо в людина не укладений договір, нарахування їй проводиться. Тому, коли нарахування проводиться, людина не оплачує, заборгованість зростає. Відтак на боржників комунальники подаватимуть судові позови. І це їм обійдеться не дешево, адже доведеться сплатити не лише за послуги, а й за судові витрати. Оплата від населення зараз на даний час складає 84,9%. Від початку 2020 року підприємством скеровано до суду 137 позовних заяв, це на 392 тисячі гривень. Практично всі оті позови, які направлені в суд, вони судом задоволені. Посадовці закликали усіх підприємців та мешканців Франківської громади укладати договори та оплачувати послуги.